У коридорі збираються претенденти на головну роль у фільмі «Кінцева 9¾». Першим проходить відбір 18-річний тернополянин Максим Семенюк. Його оцінює режисер стрічки Максим Мельник. Якого персонажа ти би хотів зіграти? Можливо, більше драматичного, хоча друзі там кажуть комічного. Після короткого інтерв'ю претендентів на роль фотографують та записують їхні контакти. Про кастинг дізнався в соцмережах. Побачив, що графік співпадає, вирішив прийти. Маю невеликий досвід в кастингах, але вчусь на театральному і пробую набирати досвід в цьому руслі. Учасників кастингу записують на камеру, щоб побачити, який вигляд вони мають у кадрі. 27-річний Сергій Пателін, вчитель фізкультури, каже, після роботи має вільний час, тому бере участь у різних зйомках. Перший такий досвід, прям такий великий. Брав участь у менших проєктах, у рекламних зйомках, у фотозйомках, один разок навіть ще по подіуму ходив. Режисер короткометражки Максим Мельник розповідає, шукає актора на роль кур'єра з доставки їжі. Вік до 30 років – це має бути молодий, активний чоловік. Я надаю перевагу професіоналам, але бувають, часом попадаються такі перли, що хочеться попрацювати саме з тією людиною. Фільм знімають за власні гроші, розповідає Максим Мельник. Яку суму витратять на кінокартину, будуть знати після завершення зйомок. Окрім цього фільму, планують серію інших короткометражок. Кожен фільм – це різна історія, одна окрема історія. І він буде тривати десь близько 7 хвилин. Серій буде багато, серій буде близько 22. В загальному жанр це буде так, хорор, це фільми жахів, але вони будуть з елементами чорного гумору. Зйомки фільму «Кінцева 9¾» мають відбутися 19 лютого у Тернополі, розповів Максим Мельник. Мирослава Західна, Василь Панчук, новини на Суспільному, Тернопіль.